А почнемо ми з Херсона. У Херсоні сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок вчорашньої російської атаки. Окупанти вбили 6 літніх херсонців, які прийшли на ринок за покупками. Щонайменше 12 осіб постраждали. За даними голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, росіяни вистрілили з танка по будівлі аптеки. Поруч було багато людей на зупинці і у торгівельних точках, де херсонці купують продукти. Олександр Прокудін якраз з нами на прямому зв'язку. Якщо ми зараз бачимо відео, і пан Олександр з'являється. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий ранок. Пане Олександре, співчуття херсонцям у сьогоднішній день жалоби. Жахливі кадри напередодні ми побачили. Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз постраждалі? Чи не збільшилась кількість жертв вчорашнього обстрілу? Так, вчора самого ранку російські окупаційні війська атакували ринок у середмісті Херсона. Удар прийшовся по людних місцях. Це зупинка, аптека та торгівельні точки. 6 херсонців загинули. Це 2 жінки 61 року та 70 років, а також 4 чоловіків 74, 66 років, 78 років і 67. Мої співчуття рідним і близьким, в кого росіяни забрали дорогих людей. Також ще 6 людей поранені і наразі перебувають у лікарні. Це чоловік 65 років, зараз перебуває в найтяжкому стані. У нього вибухова травма, поранення живота, грудної клітини, ноги. Стан 4 жінок і 1 чоловіка медики зараз оцінюють як середньої тяжкості. Вони дістали вибухові травми і уламкові поранення. Зараз вони всі знаходяться в лікарнях, їм надається медична допомога. Це все ж таки був обстріл ствольної артилерії, я так розумію. Наскільки часто росіяни використовують цю зброю? Саме в Херсонській області доволі часто. Щоб ви розуміли, протягом вересня тільки зафіксовано майже 3400 таких обстрілів Херсонщини. Це близько 17,5 тисяч снарядів і випущених з різної видів зброї, у тому числі і каби, 120 кабів, 3 ракети. На зараз тільки за вересень окупанти обірвали життя 24 людей, серед загиблих і дитина є. Ще 259 дорослих і 4 дитини поранені. Ну, ми вже там другий місяць спостерігаємо, що окупанти тероризують область з дронів. Зафіксовано більш ніж 2700 таких атак з БПЛА. Внаслідок цих атак 6 людей загинуло і 148 поранені, серед них 1 дитина. Пане Олександре, в таких випадках, коли обстріл відбувається зі ствольної артилерії, чи є можливість взагалі дати завчасно сигнал повітряної тривоги? Звичайно, ні, тому що взагалі нема часу, тому що, щоб зреагувати між вильотом і прильотом, минають лічені секунди, тому просто недоцільно включати сигнали повітряної тривоги. Тому що вибух через 3-8 секунд. Пане Олександре, з того, що ви розповідаєте, ми розуміємо, що безпечних місць в Херсоні дуже мало, але чи є вони? І якщо росіяни б'ють зі ствольної артилерії, це ж точність влучання, вона дуже маленька і може потрапити, як показав цей випадок, в дуже людне місце. Чи є людям де сховатися, якщо вони, наприклад, чекають на громадський транспорт? Так, є. Окупанти зараз б'ють буквально все, що бачать, особливо цивільних, атакують просто сафарі такі у них на цивільних людей. Людей, які йдуть по вулиці, стоять на зупинках біля магазину, б'ють приватні автівки, комунальний транспорт. От сьогодні зранку 2 людей отримали поранення, тому що було заміновано зупинку. Поблизу зупинки громадського транспорту місцева жителька, проходивши на зупинку, вибухонебезпечний предмет здетонував. І внаслідок цього жінка 59 років отримала вибухову травму, ампутацію кисті та стопи, множинні уламкові поранення. І зараз стан дуже тяжкий. І також
Чоловік 61 року також був там поряд і отримав травму і лункові поранення. Тому, звичайно, ми ставимо на кожну зупинку. І зараз таких мобільних укриттів 300 в Херсонській області, але в той же час не завжди воно допомагає, тому що лічені секунди, і людина, яка забігає в укриття, вона жива. Якщо не встигає, вона поранена або загинає. Пане Олександре, сил вам і витримки, як голові Херсонської обласної військової адміністрації. Всім херсонцям співчуття. Нагадаємо, що сьогодні у Херсоні день жалоби за загиблими внаслідок вчорашньої російської атаки. Дякуємо вам. Олександр Прокудін, голова Херсонської ОВА, був з нами на прямому зв'язку.